Більшість «за». У Верховній Раді проголосували у першому читанні за оновлений законопроєкт з мобілізації номер 10449. За 243 рішення прийнято. Цей законопроєкт пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Законопроєкт визначає термін служби на період воєнного стану, збільшує кількість гарантованих днів відпустки. Передусім, проєкт закону пропонує знизити вік мобілізації з 27 до 25 років, ввести електронний кабінет призовника, а ще скасувати відстрочку для аспірантів, які вчаться на контракті, і не призивати людей з інвалідністю. Також демобілізувати військових після 36 місяців служби за рішенням ставки та блокувати особисті рахунки ухилянтів. Щодо останнього пункту лишається найбільше запитань, як у Верховній Раді, так і серед громадян. Фахівці кажуть, такі обмеження є цілком законними. Обтяження нерухомих прав, тобто прав на розпорядження своїм правом власності, на право керування транспортним засобом, з точки зору права є законним. Тобто у нас арештувати рахунок виконавець може вам за штраф 500 гривень. Та юрист запевняє, хоча це і є законним, такі норми потрібно приймати, консультуючись з усіма профільними комітетами. З точки зору інших треба розглядати. Для цього існують експертні висновки і комітети Верховної Ради. Вони висловлюють свої пропозиції щодо того, як закон вплине на загальнодержавну ситуацію. Певна норма закону може не йти в протиріч Конституції і іншим законам, але вона не вигідна просто з точки зору економіки, соціального добробуту. Під час голосування Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендував Верховній Раді взяти цей законопроєкт за основу, але доручивши комітету доопрацювати зазначений законопроєкт з урахуванням поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради України у другому читанні. Тепер до нової версії законопроєкту мають внести правки до 21 лютого і відправити його на друге читання. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».